Кермують всі. У Дніпрі працює автошкола для людей з інвалідністю. Проєкт «Без бар'єрів» реалізували у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Облаштували необхідні умови – поручні, пандуси та автомобілі з ручним кермуванням. Готують водіїв на отримання прав категорії «Б». Заняття відвідала і знімальна група відкритого. Пані Галина – інвалід першої групи. Має проблеми з опорно-руховим апаратом. Все життя мешкала з мамою у Харкові, але після 24 лютого перебралася до Дніпра. Виникли проблеми, які треба вирішувати з медициною, процеси життя з державними установами. А поїхати двом інвалідам з двома колясками – це потрібно двоє таксі визивати. Дуже складно. Через то виникла необхідність опанувати водійське. Водіння, водійські права отримати. Навчання в автошколі триває 11 тижнів. З них 4 – теорія, 7 тижнів опановують практичні навички. Автошколу пані Галина відвідує вже понад місяць. Лекції слухала онлайн. Зараз опановує машину з ручним керуванням. Ось щеплення, яке вжимається повністю. Ось тормоз, ось газ. Воно зроблено симетрично, хоч лівою рукою, хоч правою рукою, для того, щоб можна було скористатись коробкою передач, право освободити, то для цього ліва контролює процес. І хоч до отримання прав ще далеко, пані Галина вже знає, яку машину вона хоче і куди буде на ній їздити. Планую електромашину, щоб було простіше з пальним. А взагалі мені дуже подобається такий автомобіль. Ой, не знаю, багато куди мені треба і за продуктами їздити, і маму до лікарні возити. Мені дуже багато потреб, так що тільки автомобіль, а вдома сидіти не буду. Інклюзивна автошкола створена насамперед для людей з вадами опорно-рухового апарату. Для того, щоб навчатись тут, потрібно надати відповідні документи. Людині, щоб зареєструватися в нашу автошколу, необхідно пройти комісію МСЕК, потім пройти медичну комісію для отримання щодо правил керування автотранспортом, потім реєструється вже в нашу автошколу на теоретичний курс навчання. Викладачі інклюзивної автошколи діляться. Робота з особливими учнями нічим не відрізняється від інших. Тим більше, їхні слухачі більш мотивовані. Який би учень не був, якщо буде бажання навчатися, знати правила, безпечно керувати транспортним засобом, то учень відповідально відноситься, він вчить. Він заходить на сайти, він заглядує правила дорожнього руху. А ось що стосується практичного навчання, є певна відмінність. Відрізняється, по-перше, в плані навчання. В плані навчання практичному, навичкам керування. Транспортний засіб обов'язково повинен бути обладнаний ручним керуванням. Також і приміщення, де проходять навчання з теорії, і приміщення, де потім складаються екзамени, наш територіальний сервісний центр, ви повинні бути прилаштовані для надання послуг саме таким людям. Наразі в Україні працює 5 інклюзивних автошкіл – у Дніпрі, Києві, Кам'янці-Подільському, Львові та Кропивницькому. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».